Я й тоштинську. Комунальник Олег Нестерук відрізає від огорожі рекламні конструкції у житловому комплексі на Щасливому у Рівному. Пояснює, отримав завдання прибрати самовільно розміщені конструкції та банери. Каже, хоч і приємно робити місто охайнішим, цю працю можна було доручити іншим. Почали від церкви з нового двора. І до міста, туди, в центр міста йдемо. Причеплено, бачите, і дротом, і хто як може, і прикручено, хто чим може. Ну, в принципі, часу забирає його. Але можна було б, тут двірники є, взяти, дати команду двірники на своєму участку, щоб кожен на це. І було б воно набагато швидше. Сьогодні у місті працює 5 виїзних комунальних бригад на спецтранспорті. Спеціалістам з управління ЖКГ допомагають працівники КТП, міськшеу, тресту зеленого господарства, спецкомбінату та міськсвітла. Демонтують зовнішню рекламу в різних районах Рівного. Її можна буде забрати, сплативши штраф. Його максимальний розмір – 1700 гривень, додає представник відділу благоустрою. Для розміщення реклами треба отримати відповідний дозвіл вже. Вся реклама, яка не має таких дозволів, буде демонтована. Це рекламні конструкції, банери, таблички, вказівники і так далі. Що з ними буде далі? Вони поки будуть тимчасово зберігатися на території комунальних підприємств вже. Бажаючи їх забрати, можуть звернутися. Відповідно буде складений адмінпротокол про порушення. Олександр Даюк складає перелік демонтованих об'єктів. Станом на 12-го дня у списку 20 банерів. Натомість в кузові бригади, що працює в центрі на Соборній, 4. Представник відділу благоустрою Ігор Малевич каже, власників попередили і принаймні семеро самостійно забрали конструкції. Цей знак відносять після приїзду журналістів. Але низку конструкцій комунальники оминають, бо ті нібито не заважають пішоходам. Я не думаю, що за день вона справиться, але за 2-3 дні ми знімемо всю рекламу. Був якийсь період, що ми навіть трохи раділи, що її ставили, бо це все-таки кошти. Я вам не скажу, але кожен рік ми там мільйонів 5-6 заробляли на цьому. Це також немалі кошти. Але дійсно вже воно просто забруднило місто. Юрист Гліболійник вважає, що влада має домовлятися з власниками будинків, на яких висить частина реклами. Місто потрібно вичистити від зовнішньої реклами і вивісок, які мають абсолютно неестетичний вигляд. Таке враження, що ми живемо якомусь, не знаю, Шанхаї до кінця 19 століття. Дійсно можна демонтувати конструкції, але в першу чергу за ті конструкції, які знаходяться на комунальній землі і на об'єктах комунальної власності. Приватна власність є непорушною. Якщо щось розміщено на паркані приватного обійстя чи, припустимо, на фасаді приватного будинку, то для цього є судовий порядок. На місці ми застаємо власницю подвір'я, огорожа якої обвішана рекламою. На камеру спілкуватися не бажає, але, каже, про дозволи на банери раніше не чула. Телефонуємо на декілька номерів, вказаних на площинах. Рекламодавці пояснюють, про демонтаж дізналися від нас. Далі коментар замовника цієї реклами пам'ятників. Просто вони дзвонили б, наприклад, за гроші там чи ще десь, говорили б людям аналоги, де можна розмістити, де платно, де безплатно, де там що там, як, де і все. Нахожу по інтернету чи ще людей, які цим займаються і розміщають. Потім мені скидують ссылки, де розміщають. Я приїжджаю, перевіряю і плачу за це гроші. Коли люди на керівних посадах більше ніж 10 років, і за їх влади якраз встановлювали всі ці конструкції, десь видавались, не видавались дозволи, закривались очі, то це виглядає таким кумедним цирком, інколи навіть не смішним, а огідним. Якщо вже є певні місця, відведені для рекламних конструкцій, хай би робили аукціони, і підприємці мали б можливість відкрито, прозоро викупати на певний строк ці рекламні площі і далі ними користуватися. І це був би єдиний відкритий спосіб. А спецдозволи – це можливість маніпулювати і можливість для корупції. Володимир Струс, Микола Штемпель. Новини на Суспільному.